Троє підлітків потрапили під обвал у селищі Кіровське, це Донецька область. Одному хлопцю 13 років, двом іншим 14. Вони гралися у покинутій недобудові і провалилися до її підвалу. Усі живі, проте з численними травмами. Компанія підлітків постійно збиралася на території Довгобуду. Цього разу хлопцям закортіло полізти на плити. Кирило дивом не постраждав. На цю плиту сіли, плита обвалилася. Як троє вискочили, ми її з плити. Поддержали эту плиту. Я занимался по хозяйству, услышал крик, вроде как кто-то дерутся, они тут пацаны часто гуляются. Я пошел посмотреть, один держит плиту, двое под плитой. Позвали соседей, жена параллельно вызвала пожарных, скорую, милицию. Пожарники приехали, МЧС достали пацанов. Під плитою опинилося троє дітей, вони зараз у лікарні, постраждалим по 13 та 14 років. Повезло в тому випадку, в даному випадку. Что было свободное пространство под плитой, то есть это, видите, старый холодильник, который, плита, данная плита, которая упала на него, ребята просто остались в этом свободном пространстве. Состояние всех трех подростков удовлетворительное, адекватное, в сознании. Получают адекватную медикаментозную консервативную терапию в зависимости от степени тяжести. Прогноз. Два подростка будут у нас лечиться до полного выздоровления. Третий подросток будет консультирован областным травматологом детским областной травматологической больницы. Травмы детей не грозят инвалидизации. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею нанесення травм середньої тяжкості. Зараз шукають власника недобудови. Сейчас будут проверяться в первую очередь дети и обстоятельства, какие, ну, вот как вы говорите, будет установлен владелец дома. Который строил дом и не достроил, бросил в таком состоянии. Потому что территория дома не огорожена, почему дети туда прошли беспрепятственно. Ну и дом сам находится в безысходном состоянии уже длительное время. Родичів постраждалих дітей також можуть притягти до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.